Семінари, конференції та тренінги проходять в рамках програми «Сервіс по Вінницьки». Проект почав працювати з травня цього року. На шостий практичний курс зібралось майже 30 бізнесменів. Основна мета – ясно, щоб підняти обслуговування до європейського рівня. В рамках програми «Все навчання безкоштовне». Його у Вінниці проводять тренери відомих консалтингових компаній. Викладають не теорію, а практику якісного сервісу. Сюди запрошені представники кафе, піцерії, ті, які потребували. Запрошені магазини, хто виявив бажання повчитись, кому була така необхідність розширити свій кругозір. Цього разу підприємці зібрались на тренінг ефективних продажів. Зізнаються, професійних знань і їм не вистачає. Здебільшого спираються на власний досвід та інтуїцію. Хочеться улучшити нашу торговлю, хочеться вчити своїх робітників, гарно обслуговувати клієнтів, гарні продажі, щоб були, інтенсивні продажі, щоб були. Хочеться радувати нашу Вінницю нашими магазинами, щоб у нас магазини були самі найкращі. Фахівці стверджують, не завжди ефективність залежить від маркетингу чи піару. Досить часто першу скрипку у побутовій сфері грає якісний сервіс. Продажа взагалі, да, це емоціональний процес. Ми покупаємо якісь речі або продукти на емоціях, а потім оправдуємо логікою вже позже. Да? І дуже добре себе убеждаємо в тому, що це дійсно та річ нам потрібна була. Вот, поэтому от того, как нас обслужили продавцы или официанты в ресторане, зависит и их будущее, то есть будущее бизнеса. Для оцінки якості обслуговування експерти використовують метод «таємний покупець». Перевіряють заклад в три етапи. Первый. Тайный покупатель – это человек, абсолютно не знающий правил и стандартов данной компании и вообще не понимает, да, какие должны быть стандарты прописаны. Он видит, слышит и пишет то, что чувствует. Было ли ему комфортно здесь, в этих стандартах, в этих правилах. Это все он прописывает в анкету. Менеджер по проектам читает анкеты, прослушивает аудиозапись обязательно, сравнивает со стандартами и оценивает уже согласно стандартов. То есть двойная оценка. И плюс отдел контроля, который контролирует качество выполнения этой работы. Тренери впевнені, якщо бізнесмени дослухаються до їхніх порад, то сервіс якісно покращиться і кількість їхніх клієнтів значно зросте. Головними недоліками вінницької побутової сфери називають неуважність працівників до відвідувачів. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».